Про надзвичайну ситуацію у селі Константинівка Сарненського району повідомив власник приватного господарства. Чоловік просив на допомогу, горів його гараж. Прибувши на місце виклику, було встановлено, що горить частина даху шлакоблочної господарчої будівлі десь розміром приблизно 20x6 метрів. Існує реальна загроза поширенню вогню на поряд розташований житловий будинок. Враховуючи складність ситуації, вогнеборцям довелося працювати вкрай оперативно. Вогонь набирав чималих темпів та в будь-який момент міг перекинутися на житловий будинок, де проживає сім'я погорільців. Вдалося врятувати житловий будинок та більшу частину господарчої будівлі. Вогонь знищив тільки 35 квадратних метрів, перекриття будівлі і автомобіль ВАЗ-2108. Ніхто із мешканців не постраждав. Експерти вже з'ясували ймовірну причину загорання – це коротке замикання електромережі у автомобілі.